На мережі треба було написати Computer Networks, а то ви подумаєте, що якийсь Social Networks і вся та інша фігня. А мене стрімить чи ні? Стрімить тебе? А ти що, не причастна нас? Нічого тобі не робиш? Якби ви було нафарбувала. Я запишу це в приват канал, ніхто не побачить, крім тебе і мене, так? Добро! Нечто важливе тут написано. Всі системи на поточний момент часу, софтверні, айтішні, вони розподілені. Це означає, що вони функціонують на мільйонах різних тазиків, і воно все має бути об'єднано в мережі. Тому кожен девелопер, балбес, айтішник має шарити, як працює комп'ютер нетворк. Якщо він не шарить, він баран. Дякую. Ні, я вже звикла, це до мене не робили, може так почути. Знаєш, як в кіно казали, дівча честь так уж бить твоя, фамілію не отдам. Добро. Хорошо. А ви працюєте з комп'ютернетом, сидите в всяких ваших гавняних вайфаях. Поїхали. Розумна книжка пише, що комп'ютерна сітя – то збірка комп'ютерів. Брехня. Не комп'ютерів, будь-яких телекомунікаційних пристроїв. Ця херня теж по комп'ютерній мережі може конектитись хоч у дупу. А Internet of Things це називається. Things, дупа і це Things, at current moment. Yeah. Нафіга вони з'єднані? Ну, треба шарити ресурси і інфу якусь, ну, от щось треба мінятися. Так? Прийнято ділити мережі по топології, по розміру, по способу під'єднання, по архітектурі. Філологи є? Топологія. Топологос. Логос – наука, топо? Вища. Я не філолог. Або грецька? Добро. Так, наука про ваш arrangement, так? Прийнято ділити на фізичну топологію і на логічну. Фізична топологія передбачає, як компи розташовані фізично, як дроти заховані десь там під столом. А ви не в курсі, хто на п'ятому поверсі живе зараз? Ніхто? На п'ятому поверсі, щоб засетапити всю сітю, треба було розмотати більше 10 кілометрів кабеля. Що ви хотіли, ці компанії? Новий повер. Добро. І логічна топологія. Тобто компи можуть фізично стояти як завгодно, але яким чином передаються дані з точки в точку, передбачає то, що, ну, тобто є якісь логічні послідовність, як воно з'єднано, так? Хорошо. Є якісь отакі топології, ми не будемо це дуже розглядати, ви деякі з них не застали і не застанете. Найпопулярніша топологія, от вона, стар, звізда, то, відповідно, розширена звізда, дерево, це теж а-ля стар. Ми всі працюємо стар. Якщо у вас в хаті є говно Wi-Fi роутер любий, і до вашого роутера під'єднано купа всього, то це є стар. Власне, отут по центру є не що інше, як ваш роутер. Угу. Не будемо лізти в жорсткі деталі, але тим не менш. Щось таке воно є. Може, ви про це не знали, але ви це юзаєте. Тетяна Васильівна, йду я тобі по кріслу. Не хочеш? Добро. По розміру прийнято ділити топології на оцю всю єрість, але цей весь поділ чисто гавняний і умовний, тому що Personal Area Network і Local Area Network обозначають рівно нічого. Книжка пише, що Personal Area Network – це якщо ваша мережа розташовується в крутопільному приміщенні, close it to one person or one family. Ну, fuck, what does it mean? Нічого не розумію. Ну, це PAN називається. Ще насправді воно все LAN, Local Area Network, локальна мережа, яка охоплює якесь жирне приміщення, Metropolitan – одне жирне місто, або більше, ніж жирне місто, і Wide Area Network, приклад Wide Area Network, Катрін? Світова мережа. Молодець, котра світова мережа? Говоріть. Що, інтернет? Вам стрьомно сказати це слово, бо знаєш, голос дрожав. Добро. Ну,
Я думала, чогось більш екстравагантнішого очікую. Екстравагантнішого це що? Я не очікую. Ти завжди знаєш, що такі самі перші варіанти постійно. Що може бути екстравагантніше, ніж інтернет? Ніж інтернет, звісно. Я ж кажу, всі жирні технічні інженерні дисципліни стараються пояснити через прості речі. А інші дисципліни, а-ля педагогіка, це через включають бредогенератор і генерять розвиток мовленнєвих навиків у викладачів фізичного виховання. А по-простому, як навчити фізрукам, як от учити фізрукам матюкатися на уроках. Типи мереж за способом під'єднання. Живемо в такому світі, треба це все якось діло склеїти докупи. Зазвичай клеїть дротами DSL, Digital Subscriber. Можна склеїти через розетки з напругою. Не бачив ніколи, но читав. Найперше, направду, найбільше по світу це оптоволоконний кабель. Це Optical Fiber Cable. А, це не він, це є DSL. Це є мідний кабель. Вита пара скручена з 8 провідників. Біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, синій. Цю послідовність знає кожен сісадмін. Нормальний сісадмін. Наші, які сидять в 400... І вони сидять? 50. Молодець, ти знаєш на пам'ять. Так, да, то вони знають. Може не всі. Але когось одного. Кум точно знає. Ну і wireless network, радіомережі. Реклама, коротше, така. Не прикрита. Радіомережі. Кум вже знає. Любінець, звісно. Олег Миколайович, так. Чому тут це виділено? Зараз ви будете все розказувати, я буду вас доколупуватись. Поїхали. Питання в голос всім, ladies. Have you ever heard this? Ну хто? Рефракція. Ну, рефракція – це заломлення. Це оце. Окуліст. Ні, не окуліст, це глаз, алмаз, любий, твій. Окуліст, отак не дивить. Ну що, ніколи фізики в школі не вчили, або навіть вдома не виділи, берете прозору, кружечку, наливаєте до води, але води, не мочі, і туди опускаєте олівець. Олівець якось отак відображається, не отак. І в басейні пожила. Чого так? Тому що є повітряне середовище, є водяне середовище. К чому я вас хочу довести? Вчіться думати. Але якщо підібрати ці коефіцієнти таким чином, то можна добитися явища повного внутрішнього відбивання. По такому принципу працює один мега-дівайс. Ти нині працювала з цим дівайсом? Комп'ютер? Комп'ютер. Привіт. Дзеркало працює так. Єс! Дзеркало! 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 Чому дзеркало? Ну, класичне, класне дзеркало робиться як? Береться скло, а з другого боку напилюється срібло. І воно відбиває. Чому це так прикольно? Поїхали дивитись. Включим біле, би було світло. Ні, я просто фломастер, що саме краще. Ви, взагалі, інтересно жити в світі, коли не знаєш фізики, ні? Магія, п'яція. Дивіться. Будь-який дротик, чайник електричний маєте в хаті? Деколи горить холі, а в тебе газ. Та, а у нас в квартирі газ і сусід тот самий. А у вас? А у нас електрика. У нас тільки електрика. Дивіться, гайз, будь-який провідник зі струмом, коли там іде струм, не можна передати, от не можна шнурком таким з'єднати два компа на відстані більше кілометра. Почему? Яна Васильевна, не? Закопали тебе там десь. В 8 класі школи ви мали вчити таке. Ще фізики не знаю. Це Q? Це Q, так. Q – це кількість теплоти. Короче, воно все гріється нахрен. Воно все гріється. Шнурок, по якому йде струм, він все гріє. Ну, ти попробуй цвок вставити в розетку і руку до нього. Тебе зразу впече. Не пробуй. Воно все гріється, і фізично виходить, що
поки він дійде з точки А в точку Б, дуже багато струму піде на нагрівання потужності. І ми, капець, тому треба ставити через кожні там пів кілометра пристрої підсилювачі. А що оптоволокно таке прикольне? Оптоволокно має світлову природу передачі, а не електричну. Ще є людству відомо чотири способи взаємодії. Не будемо це. Світловий спосіб передачі прикольний, дивися. Є в тебе явище повного відбування. Давай, подивимося. Підводну лодку виділи колись хоч кіно, так? Ну. Підводна лодка пливе в воді, аж трик стоїть і дивить в перископ, там така піська вилазить, а він якось видить, так? Ну тобто що є? Одне дзеркало. Друге дзеркало. А тут глас алмаз Васі Пупкіна. Ну, understand. Прекрасно. Заламлення. Ні, це відбивання. Тут зеркала стоїть. Зеркало повністю відбиває. Так от, оптичний кабель оптоволоконний. Це середовище, а тут оптові волокна йдуть. Тобто тонче волосини йде кабельок. Їх тут немерено. І якщо сюди пустити світло, світло не нагріває. І практично за середовище не виходить. Тобто можна без втрат передати купу інфи. Може ви не в курсі, але на Discovery Channel показували між Америкою і Євразією натягнуто по дну Атлантичного океана 8 тисяч кілометрів оптоволокна. І там чергують корабли, бо деколи акули перегризають ту всю єресь, і вони то все діло фіксять. Чому оптоволокно прикольне? Ну, кажуть, що швидкість передачі світла, взагалі швидкість світла, найбільша швидкість, яку можна досягти в умовах нашої цивілізації, взагалі в умовах, як то, universe. Кулько, хто знає? Це важні цифри. Yeah. Ну, сонце, промінь сонця йде до нас 8 хвилин. Тобто сонце вже вмре, а ми ще 8 хвилин будемо жити. Наближено це 300 тисяч кілометрів за секунду йде світло. Так, тобто з такою швидкістю можна передавати на конській відстані і не відчувати, що ваше сайто тупить. Добро! Затравили вас всяким говном, не, Мар'я? Хорошо. Лізимо сюди. За архітектурою є два поділи мереж. Точка-точка і клієнт-сервер. Це не будемо дуже розглядати, тут якась фігня. Розглянемо клієнт-серверні мережі. Розглянемо всі ваші фейсбуки, всі ваші інтернети, що ви ходите по інстаграмах, паблішити фотки, всяку дурню і фейсбуку пишете, це все. Client-server-based network. Чому так? Що в нас є? В клієнт-серверній архітектурі є виділений клієнт і є виділений сервер, який надає якийсь сервіс. В якості клієнта виступаєте ми. Не ми, а комп'ютер ваш. Ви просто лузер, який сидите з комп'ютером. Так. Виступаєте комп'ютер. Комп'ютер. Насправді не комп'ютер, а в нашому випадку, якщо ви дивитесь Facebook через браузер, то браузер. Українською в Google писало програма «Інтернет переглядало». Так. Добро. Дивіться, що маємо. Ну тут не дуже видно. Ну от клієнт, да, сидить лузер згорблений. І що? Робить реквест на сервер. Неважливо що. Ну ви який реквест робили? Хочу список френдів на Фейсбуці. Пішов реквест, сервер заліз в базу даних, список френдів десь там знайшов, видав серверу. Сервер, тобто це розподілена система. База даних — це ще один інший сервер. Тут щось якась обробка зробилася, і мені віддалася відповідь. Та? Все дуже просто. Направду, отак це можна уявити собі. Значить, будь-який клієнт може відправляти запити на одного або більше серверів. Це легко зрозуміти. У вас що? У вас запущено 10 днів. Знову до тебе представити. Я наступний раз плачу. Якщо назад, що я шо, що буде на неї? У нас буде зараз такої голову на 180 крутити. І ще я буду боліти. Ні, Катрі?
Що значить? Ви користуєтесь що там? Який? Рід, Шмід? Страшні, коротше, говно, це все. Це все різні сервери. Або й один, направду. І ви колектитесь до нього, так? Сервери можуть що? Приймати ці всі запити, обробляти їх і вертати інформацію до клієнтів, так? Які характеристики в клієнт-серверній мережі? Дивіться, сервер ніколи не виступає ініціатором під'єднання і запитів якоїсь іншої діяльності. Він чекає і дає відповіді клієнтам. Ну, якщо на пошляцькій мові говорити, він представляє себе дівчинкою легкого поведіння. Хватайте мене всі! Хто такий клієнт? Клієнт – це той, хто ініціює якісь запити і взагалі щось хоче, чекає на відповідь, приймає цю відповідь, може під'єднуватись до якоїсь кількості там серверів протягом, ну, якийсь один період часу, працює з ними, ну, спеціальними користувачами зазвичай є такий термін «гуй». Є така Вікіпедія пошляцька, «Лукоморія» називається, «как би намікає». «Гуй» – «Graphic User Interface». Так, всі ліниві користуються «гуєм», а всі нормальні користуються «command line». Дивися, всі дві дати свят. Добро, от він, етот ваш. Але перед тим, як пробалакати про це, є таке поняття як «протокол». Та? От наш новообраний козьол президент обосрався на протоколі зустрічі з китайським послом, бо прийшов в сорочці з задертими рукавами і, коротше, в обіцяних штанцях чи що там, хрін його знає. Не дуже читав, але весело, ржака повна. Так що таке протокол? І там одинаково, так? Це є набір правил, по яким проводиться обмін. Тут написано «between computers», направду «between різні digital devices». От стоїмо ми тут, тобто ви сидите, а я стою і з вами теренджу, і між нами є протокол. Я теренджу українською мовою з крапленнями монголо-татарського діалекту, якоїсь дурні на англійській мові, і ви, вроді, мене розумієте. І я вас розумію, як ви щось терендите. Прийшов би я тут трендів на китайський протокол. Ви не знаєте такого протокола, ви не можете. Не можете нічого сприймати. Так, 404 – це інший ерор. Добро. Написано, що інтернет, оце з Вікіпедії здерто, я сам не вмію таке писати, де би я таке писав. Це є там глобальна система законнекчених компів і всього, що тільки не є на купу, насправді мереж. І працює вона в стеку протоколів TCP/IP. Що це таке, этот ваш TCP/IP? Направду, мережевих протоколів є обер дофіга. Просто дофіга. І інтернет працює не, ну, TCP/IP це два протоколи, але ці два протоколи в такій познаці об'єднують порядка 60 протоколів, як працює этот ваш весь інтернет. І постараємося трошки вникнути в цю тему зараз. І після цього у вас має появитися один новий скіл веселий. Коли у вас в хаті або де-інде пропаде інтернет, ви не будете кричати «гвау», що провайдер «говно, немає інтернету, щось робіт». Ви зможете, принаймні, провести мінімальну діагностику і зрозуміти, чи у вас є інтернет, чи ні, капець-капець, чи він у вас ще є, але щось не робить. А якщо щось не робить, то можна провайдеру сказати, ти говно, в тебе оце не робить, що він охреняв. Так, і можна знову мене переривати і питатися щось, а ви далі, то вам цифри не зайшли, то вам інтернет не зайшов. Нафіга ми про цифри балакали? Коротше, інтернет працює так. Да. Да. Все very simple, так? Ну, ми цю картинку потім вернемося ще до неї, тому що складно все дуже, так? Ми що казали на попередньому занятті? Цифіри. Цифіри наші, все, машина тупа, вона вміє тільки з цифірами працювати. Тому є таке поняття, як є такий протокол IP, і кожен комп'ютер має мати інтернет-протокол адрес або IP-адрес. Це якийсь числовий ідентифікатор, який присвоюється пристроєм. Нафіга воно потрібно? Ну нафіга, ну комп'ютер працює класно з цифірами. От він вміє це найкраще робити, всім іншим він працює трохи гірше. Тобто, щоб ми могли конектитись в ці ваші інтернети, наш тазік повинен мати IP-адресу. Повинен мати. Що це таке? З чим її їсти? І що воно дає? От весь ваш інтернет, а ви десь тут, так? Ваша, отут, так? IP-адреса
має, от воно каже, що ми от ім'я, а IP-адреса каже, де ми є, і IP-адреса каже, як до нас дойти. К чому це все? Дивіться, є IP-адреси, які закріплені за конкретною country. Є вагони IP-адрес, закріплені за державою. От ви коли зайдете на перший національний телевізійний канал, або, наприклад, ви заходите на Титрубу, Титруба, YouTube. Та, на Титрубу, і вам кажуть, це відео в вашому регіоні не показується, бо власник відео забив хер на вас. А що значить в вашому регіоні? Ну, тому що ви конектитеся з України, і ваші IP-шечки українські. І це відомий пул цих IP-адрес, тому що вони купляються, і вони реєструються в міжнародній конторі, яка займається IP-адресами. Тому легко вияснити, звідки ви що. Кіно виділи всякі, хацкер, шмацкер. Зразу пасуть, де ти є, в якій ти дупі сидиш в якому підвалі, пасуть тебе по IP-шечкам і ще щось, так? Як ти працює VPN? IP міняє? Хто міняє? VPN. Є, VPN міняє IP-шечки. Ти знаєш навіть такий, він не просто, він трошечки його підміняє. А ти чула таке слово VPN, так? Це я думаю, що це не використовується. Ну, це контакт, то на багатьох сайтах треба VPN, ну VPN може змінити тобі локацію в одно, тільки в декількох випадках. Той VPN, що софтсерверський, ти з хати конектишся, він тобі каже, що ти, ну, грубо кажучи, ти тимчасово зі свого компа, в якому ти в хаті, твій комп стає тимчасово частиною мережі софтсерверу, так якби ти була тут. Добро. Що таке IP-адреса, з чим її їсти? Взагалі весь цей ваш інтернет придуманий давно, ще ваші мами з татами не думали вас придумати. А декого й мами мамів не придумали. Якщо ви трошки читали історію про образ інтернету, це 69-й рік, мережа вояцька ARPANET. І протокол IPv4, який ми зараз використовуємо, він розроблений в 81-му році. Ще мамонти по землі ходили, так. І IP-адреса це якась така фігня. Чотири таких цифіри, розділених крапочкою, dot decimal notation так званий. І так як це, що, 2.32, ми тут з вами digits проходили в п'ятницю. Digits, так. Тобто IP-адресу так людям легше запам'ятати, але насправді машина її в двійковій системі записує, вона там передається. Але в двійковій системі много цифір і букв, без букв, дуже важко, так? Тому якось так. Мінімальна IP-адреса це яка? 4 нуля. Максимальна. Тут написано 2 в 32 степені. Дивіться, IP-адреса по протоколу V4. Чого V4? Тому що 4 байти. В одному байті яке максимальне число? Ну якщо один біт це... Пригадуємо заняття в п'ятницю. 0 або 1, то 8 біт. Це від 8 нулей до 8 одиниць. Але скільки можливих переборів, щоб дійти до цих 8 одиниць? 2 у 8 степені. Ітого 256. Але 0 зайнято, то максимальна IP-адреса 255. Але це не є число 255 мільярдів, 255 мільйонів, 255 тисяч, 255. Це є просто отака IP-адреса, dot decimal notation. І що це все? Ми про це пізніше поговоримо. Ми вернемося сюди. Як дізнатися IP-адресу свого говнотазіка? Та є у Вінді без гуя. З командної строки утиліта ip-config, і от можна дізнатися ip-адресу свого тазіка. Якщо ви ліниві, то можна відкрити якусь таку фігню. Ця сама фігня от є тут. Мене дарма розказує, 16-кова система числення, всяка фігня. Тут якийсь 0022 4d56f5c4. Це воно, це hexadecimal number. Це вони тут записані, так? Да? Хорошо. Яка є на поточний момент проблема в світі? Ну, вона вже вирішена, тому що є протокол IPv6-98 року. Але ліземо сюди. IP-адрес є скінченне число по IPv4 протоколу, їх є рівно стільки. Це 4,3 мільярда. Коли був 81-й рік, то воно ще нічого було. Та? До 81-го року
ну, коли я вчив географію, то казали, що ось у цьому році народився 5-мільярдний житель планети. Це вже зараз майже 7. Майже 8, бо дехто без паспортів, так. Написано, що нас є порядка 7 мільярдів буде на 31 жовтня 2011 року. Ми вже профукали цей рубеж. До 50-го року у нас буде 9 мільярдів. Та, а ви не читаєте статейки, що скоро почнуться війни такі за ресурси, що буде адський пізнець. Мільярд людей в Африці не мають доступу до води. Не то, що до чистої води, а до води як такої. Там адський пізнець. Добро, про це потім. Про IP-адреси вертаємося. Тетяна Володимировна, блін, в Африку я не поїду. Ні, ну поки. Зроблю собі прививки, всі вже треба в жовтої виноградки. Поїду чи ні? Уже уходите? Ні, куди. Дивіться, що IP-адрес 4,3 мільярда, а нас є, ну, користувачів інтернету зараз, по розрахункам, порядка 4 мільярдів і є. А в кожного є яблукофон, яблукопад, комп'ютер у хаті і ще купа всякої фігні, IP-адрес не вистачає. Тобто всі IP-адреси по протоколу IPv4 були вичерпані 4 роки тому назад. Їх вже неможливо купити, вони вже всі розподілені конторкою IANA. Не Яна, а IANA. Розподілені і куплені. Але щоб вся ця комп'ютерна приблуда функціклірувала і щоб воно не завалилось, придумали так звані reserved IP-адреси. Тобто IP-адреси, які не присвоюються машинам любим, які на зоні ніхто не бачить. Це IP-адреси такого класу. І є ще так звані reserved IP-адреси отакі от. До речі, всі ваші машини в софтсерві мають IP-шки або такі, або такі, або такі. Хто не вірить, let's try to check. О! 10.128.200.137. Це IP-адреса з цієї фігні, так званий клас А. Він зарезервований. Таких IP-адрес по світу машин мають мільйони. Це так звані Siri IP-адрес. Є ще білі. Ну ми не будемо про це заморочуватись. Що ми маємо дізнатись? Що будь-який телекомунікаційний пристрій, який в інтернеті, має мати IP-адресу. Неважливо, чи вона сіра, чи біла. В конечному, вона має бути біла десь там. Ще одне. Тут оця картиночка. A road indicates how to get there. Фішка в тому, що наш комп'ютер, чи ваш, чи будь-який інший, напряму не під'єднаний до Фейсбука. Ми маємо пройти через купу проміжних серверів, щоб туди дістатися. Тому якось так це є. І є різні маршрути до цього всього діла. Це так само, як ви можете поїхати до Львова через Галич напряму, а можете поїхати через Калуш і через Трий, а можете поїхати через Калуш, і там є таке жидачів, такими фігнями, що просто обосраться. Но я є... знаю, молодець! Можна ще на Золочів поїхати так само. На Золочів це далеко, не в той керунок. Але теж маршрут. Але теж дороги дуже хороші. Нам просто і рідне були, та не Золочів. Вися, Калуш, твоє рідне місто. Це моє рідне місто. Моє рідне, я не Долинка. У мене Долинонька. Лицо долинської національності, ясно. Добро. Хорошо. Купа незрозумілих слів. Що це все? Це якісь назви протоколів, найбільш таких популярних в інтернеті, які на устах усіх. І ми трошки розглянемо, що це таке. Domain Name System. Нащо ми це розглянемо? Без нього ви не зможете зрозуміти, що таке google.com.ua, facebook.com. Instagram, чого, я не знаю, де Instagram.com, не сижу, там немає аккаунта, пісня, просто щастя як добре, не? Вернемося сюди. А ви знаєте IP-адресу Google чи Facebook? Ні. А що? Я не знаю. Мар'янка може знати. Що, головою вдариться чоловіче? Дуба на карту спав. Дивіться, guys. IP-адреси, ну то цифри, а люди козли цифри не дуже пам'ятають, так? Ви свій ID number на 10 цифр хто пам'ятає? А номер паспорта на 6 цифр і 2 букви серії? Я пам'ятаю. За кордон, але я пам'ятаю. С1095979. Все, на тебе оформили кредит.
На 9 цифірних питаю, з нього не поможу. На 10. На 10. Хіба що ти якийсь Джудас, і ти... Та чого? Я думаю, що багато є людей, які питаються. Ні, я колись знала, коли я вчила школу, то я знала. Я знала свій напам'ять. Номер паспорта брата ще знає. Ого. Має таку дурню, ну знає його номер паспорта і страхка. Твого брата, так? Ага, паспорта, а ID number не знає. Вибачте, на що? То так вже. Я з братом вже не живу 10 років, 11. А сорока? Він навіть тут живе на 5-му поверсі, я його не бачу. Так і живе. Добро! К чому це все? IP-адреси складно запам'ятати. Ну, бо люди цифри не пам'ятають. Машині легко, а люди мислять асоціаціями. Їм слова подавай. Тому є така система, яка називається Domain Name Server. І протокол той же DNS, Domain Name Server, який працює не що інше, як це база даних IP-адрес і їхніх імен, які за ними зарезервовані. Мало того, так як Google і Facebook – це жирні ресурси, то в них купа IP-адрес зовсім різних. Ну, попробуємо дізнатися IP-адресу Google. Можна дізнатися з любого тазика. Попробуємо зробити, от є така туза ping, і, наприклад, google.com.ua. А от IP-адреса Google 172.217.16.131. Збільшимо буковки трошки. Який це хакер? Це не хакерство, це просто IP-адреса Google. Можна таким самим чином дізнатися IP-адресу Facebook. Ну. Якась така. А що це не грузити? Це не грузити, це просто одна така утиліта, яка перевіряє під'єднання. Добро! Ну, Facebook простіше запам'ятати, ніж 3113-8136. Так от. Якщо би часто вживали, то і це би запам'ятали. Так. Це запам'ятовує. Ну, це ти філософський факультет закінчила, так? Дійсно кажуть, що підсвідомість така специфічна функція мозку, і ми записуємо кожен день, сканується як зображення і сториться у нас. А, і можна під гіпнозом витягнути з тебе все. Ти пробувала? Ні, можна. Добро. Хорошо. Поїхали до картинки, вертаємося, а то ви всі в печалі. Дивіться, що. Ви на своєму говно ноутбуці чи що там написали facebook.com. Браузеру треба дізнатися IP-адресу вашого facebook.com. Як він це робить? Він мусить звернутися до якоїсь domain name сервера і цю IP-адресу роздобути. Але перед тим, як її роздобути від domain name сервера, він може пошерстити в себе в локальній базі даних. Ця локальна база даних є в компі майже на кожній операційній системі. Зазвичай деколи в корпоративних мережах в цій локальній базі даних зумисно вносять фейкові IP-адреси на платні ресурси, щоб фєфочки не сиділи в односрачниках, в інстаграмі, в контакті, і не мордокнижці, і не просирали цілий робочий день. Угу. Так роблять. Робили, принаймні. Добро! В чому проблема? Як комп'ютер знає, де цей DNS-сервер, який знає IP-адреси блатних сайтів? Вертаємося на картиночку. Тут купа всяких IP-адрес. Так? Оце IP-адреса компа, сіра, а от IP-адреси DNS-сервер. Раз, два, три IP-адреси. Що це означає? Це означає, що коли я набрав свій facebook.com, якщо в мене на компі не знайшлося IP-адреси Facebook, він залізе на цей DNS-сервер 192.168.2.3. Ну, це конфігурація мережі мого компа, колись була. І-151, зараз в нього інша трохи. І скаже, дай мені IP-адресу Facebook. Якщо ця машинка не знає цієї IP-адреси, зазвичай вона не знає, або знає, або не знає. Є DNS-сервери вищого рівня, він каже, я не знаю, але я постукаюсь на інший сервер, який там круче за мене вищого рівня, він може знає. Якщо до цього DNS-сервера нема доступу,
прибиральниця шваброю чпокнула кабельок і... Або вирубило електрику, або ще яка холєра сталася, кула перегризла кабель в океані. Ну або просто блискавиця лупнула. То він попробує постукатись на цей сервер. Якщо на ці два нема доступу і на цей другий, він постукається на цей третій. Якщо на ці три сервера нема доступу, ви піднімаєте гвалт, курва, ну немає інтернету, я пишу Фейсбук, а воно не робить. А тепер вкусно. Ви пишете Фейсбук, у вас не працює тільки трансляція, перетворення імен в IP-адреси. Ага. Але фізично інтернет може бути. Зв'язок може бути фізично. Не працює тільки у провайдера, не працює оцей баняк. Що він не працює? Ну, що? Вася не вийшов на роботу, випив з вечора, копнув ногою, ти не працює. Камінь впав. Або затопило, як Нетгроп на промприладі колись. Нетгроп, провайдер, то, що тут сидів. Нетгроп. Калуші теж є Нетгроп. Долині не знаю. На дверні є. Добро! Що робити? У світі, так як і у нас в МРЕО, є така контора МРЕО, яка роздає автомобільні номера, є таке поняття. У нас в МРЕО що кажуть? Якщо у тебе номер машини, беремо Франківську в об'єднію. Ти платиш дофіга грошей. 20 тисяч гривень це коштує офіційно. Гривня, вроді, буквою Г позначається, якось так. Рівненська губернія, Оля Тарасівна, так? Та я не Рівненська. Ну, Тернопільська, добре. Львівська вже. Зовочів, так, Львівська, соль. ВС. БЦ, не ВС. У нас номера странсльовані так, щоб у нас букви сіські впадали з латинською транскрипцією. Що? ВС, Львівська область, IT, Франківська область. IT я знаю, а це Київ. А це не Київ, це серія з боку. На початку, а це Київ. Молодець. К чому це я веду? Я це веду до того, що у світі IP-адрес є платні IP-адреси, які легко запам'ятати. І вони належать теж платним вендорам. Одна із платних IP-адрес, так звана Public DNS Server. Public DNS Server одної жирної контори. Назвемо її Google, має блатну IP-адресу. Їх є дві блатні IP-адреси, їх легко запам'ятати. Нулі одиниці? Ні, нулі, 4 нуля зарезервована IP-адреса. Це певно Google? А? Напевно, так як Google. Ні, блатна IP-адреса оця. І друга блатна IP-адреса. Ці дві IP-адреси можна remember. Зазвичай, коли ви кажете провайдеру, немає інтернету, курва, мама, щось робити. Провайдер каже, а ну, чи ви б не могли запустити це, спробувати тут дати отаке. Якщо вам пише, що є reply, а нема ніяких ерорів там чи ще щось, то ви сміло заявляєте, що інтернет у вас є. Але Facebook.com, курва, не робить. Щоби Facebook.com робив. Куди ти йдеш? Муж. Муж вже кличе, так? Я буду маму вже треба. Відда, Іван. Яка вона сильно тут змінила з крісла. До чого з термінал? Термінал. Командний рядок. Можна через будь-яку іншу подібну позу. Ще раз. Якщо є сюди Connect, ну чому сюди? Ну якось так історично склало, що Google как би працює вічно, він ніколи не завалиться, бо Google, це, бля, Google, жирна контора, йо-ма-йо. Ну якщо нема сюди Connect, то у нас дійсно немає інтернету вже нікуди. Що пропонує провайдер? Каже, у мене впав DNS сервер, каже провайдер. Тобто у мене цей баняк упав, але є гуглівський. Тому можна і так зазвичай роблять. В якості альтернативних оцих DNS-серверів, ну перші лишають провайдерські, а тут записують 4 вісьмірки. Якщо ви вдома маєте говно-роутери, навіть найдешевші мають Primary DNS-сервер і Alternate DNS-сервер. І в якості Alternate, чи як там, Alternate? Alternative. Я не можу так, як лидик до дубами вставити, мені так вигарувати, так? Записують 4 вісьмірки.
щоб я, коли раптом наш провайдер впаде в DNS, щоб у нас заробило, щоб інтернети робили. І ми можемо. Можна вручну вводити. Yes, you are right. Можна. Наприклад. Береш, тут бачиш телевізор нарисований. Береш Open Network and Sharing Center. Але ну, на цьому машині я не зроблю, я не адмін, але тут є Change Adapter Settings, Ethernet, тут статус. Тут можна взяти Properties, але воно мені зараз каже, що ти лось, нічого ти не можеш. То я покажу вам зараз на тазіку. Зараз я зайду на свій тазік, бо ми на кожному своєму тазіку ми адміни, до речі, ви не знали? Вот тазик. Блин, говняный Skype for Business, ніяк не вирубиться на вики. Вот тазик, вот, ну то саме, Open Network and Internet Settings. No, change Connection Properties, а тут вже помінялось трошки. Зараз, блин, 10-та вінта, помінялося вікно і вже... One moment, please. Щось я не доганяю вже. Зараз. Networking Sharing Center. Стоп, все добре, то треба сюди клікнути, щоб було. Ну, вони додали ще один. What є Properties? І тут є Internet Protocol Version 4. Тут є Properties. І бачите, що тут віконечко стоїть? Obtain IP address automatically. І obtain DNS server address automatically. Ви можете переключити тут гудзик. Mm-hmm. Але в перші все рівно бажано. Бажано, так. Але можна вставити і 8.8. Тут треба вставити. Alternate DNS server, тут бажано 8.8.8 вставити. Перше можна порожнє не втрачати і все рівно буде. Перше бажано хоч щось вставити. Взагалі бажано на компі локальному нічого не міняти в мережі, а можна поміняти це на вашому говно-роутері. І це буде very good. Хорошо. Трохи мало вам пройти просвітлення. Якщо воно не прийшло, сорі. Ура! Як це прив'язати до того, що було в п'ятницю? Ну, ми прив'язали. IP-адреси, вони бінарні. Тобто це одинички і нулі. Це тут вони 888. Направду це є що? 4 нуля з періоду, 11 і 3 нуля потім, ні? Вісьмірочка, в двійковій системі, ага. Добро, але всі ми привикли писати http://facebook.com, от він. Направду, щоб це догнати, ми це пізніше трошки доживемо. Ще ні, краще вже це догнати зразу. Так, порт. Є таке application specific. Software construct serving as a communication endpoint. Все. Тобто є на рівні програмного забезпечення віртуальне таке поняття як порт. Починаємо мислити. Щойно ви на моєму говняному компі виділи. Skype просте, Skype for Business говняне, Microsoft Teams, браузер запущений, ще якесь там інтернет-радіо і ще якась парнуха в браузері крутилась. І все це діло по одному шнурку бігає. Але якось воно розрулюється. Кому що? Що передати в браузер, що піддати в Skype. Тобто, але це все користується одним каналом зв'язку. Ви старі радянські фільми давно не бачили? Дівушка-комутатор. Дайте мені 18. Сидять дівушки телефонітки і дротири. Так от воно. Є таке фіктивне, віртуальне поняття, його назвемо порт. Кожна пара під'єднання має пару портів. От воно. Коли клієнт C хоче конектитись до сервера C, то є пара портів. Source порт, порт джерела і порт призначення. Відповідно на сервері воно наоборот. Source порт відповідно от тук. І destination порт відповідно тук. Я роблю request client, response мені прийде на відповідно цей порт. Так само працює механізм, коли ви відкриваєте з десяток таблів у браузері. Ключове питання, яким грузив колись класний експерт DevOps'ів на інтерв'ю. Як браузер розрулює, ви відкриваєте говно сайт, отвєте милос.ру. І в одній платці ви спитали про
про якихось слоників, а в другій вкладці про жирафіків. Як браузер розрулює, що в ту вкладку треба і сервер про жирафіків, а в ту про слоніків. Він розрулює це по цих парах портів. Кожна вкладка і кожне під'єднання відкриває пару портів. Тобто це можна собі уявити як кабельок. Є там 65 тисяч трубочок. І з кожної трубочки прилітає своя інфа, яка призначена тут для скайпа, тут для браузера, тут теж для браузера, але для іншої вкладки, тут ще щось. Ви скажете, де ці порти можна побачити? Зазвичай їх ніхто не дивиться. Тільки умні люди. Ну, нащо простим лузерам дивитися у порти? Ну, кіно таке було, ДМБ. Ти суслика видиш, не? А он там єст. Так він там єст. Добро. Нащо це все? Вам треба вшарити буде на до наступного заняття, ну ми це розкажемо. Фундаментальне поняття говняне є бекенчик, фронтенчик, фулстек, не фулстек. Щоб це вшарити, треба розуміти, як інтернет робить, бо іначе ми не вшаримо. What does it mean? Backend and frontend and fullstack and і всякі тому подібне, так? Є порти зарезервовані за деякими платними протоколами. От, наприклад, HTTP, HTTPS найчасто використовується на 80-му і на 443-му порті вони живуть. Є порти так звані well-known з номерами від 0 до 1023-го, так? Ну, а цих цифр не треба на пам'ять знати, ну знайте, що вони є. Ну, а тепер нам треба дізнатися оце, і сьогодні, о, пора закінчувати, що ви глядіть, 10 хвилин. Всі мережі працюють по так званій OC Network Model. OC, Open System Interconnection, зібралася банда крутих контор, які розробляють мережеві стандарти. Їх є в світі парочку веселих дуже, одна з них називається Ай-Ай-Ай. Я вже вроді казав, не? Ай-Ай-Ай. Не чули такої контори? Ай-Ай-Ай. Фломастер. Абревіатура проста. Ай-Ай-Ай. Ай-І-І-І. На жаргоні Ай-Ай-Ай. Ай-Ай-Ай. Institute of Electrical and Electronic Engineers. Банда займається, ну, дуже багато у них стандартів по мережам. Якщо у вас в хаті є говняний Wi-Fi роутер, ви би там мали точно бачити щось таке, якийсь запис. Або навіть коли ви вибираєте свій смартфон на дебільний телефон, там пише Wi-Fi стандарт, який там саппортиться, якась така фігня. Тобто це проєкт Ай-Ай-Ай 802.11, це стандарт Wi-Fi мереж. Хорошо. К чому це все? Треба розуміти, що по дроту на фізичному рівні, тобто чи це оптоволокно, чи це, тут може ще написано, от кокс, кабель, оптоволокно, радіоканал, ідуть біти, тобто йде то, що ми з вами проходили в п'ятницю, оця вся фігня йде. Набір нулів і одиничок. Але з нулями одиничками важко працювати. З одного нуля чи з одинички, як казав Мейсон, можна мати. Чи нічого. На другому рівні, так званому, він називається, в українській транслітерації називається канальний рівень, працюють з кадрами. Кадр вже має більше інфи. В залежності від стандарту, ну, наприклад, в Ethernet, то це 1492 байта. Вам цього числа не треба знати. Я його знаю. Чого знаю? Хір його знаю. Так колись навчили, 18 років тому назад, і знаю. Все. На третьому рівні у нас пакети. Це теж якийсь більший кусок інфи. Тобто на цьому рівні у нас вже є IP-адреси. На транспортному рівні у нас вже куски даних, а от на п'ятому, на шостому і на сьомому рівні у нас вже реальні дані. Тобто на сьомому і на шостому рівні ми вже можемо знати, що до нас прийшов MP3 файл, до нас прийшла порнуха в відеоформаті, до нас прийшло зображення, а на тому нижніх рівнях ми ще цього не знаємо. Це просто набори нулів і одиничок. Це все робиться втіхаря, без нашої особливої участі, там умні люди много чого роблять, так? Ну, машинки. І на кожному рівні працює свій протокол. Я казав, в стеку протоколів TCP/IP їх є порядка 80.
Тобто на прикладному рівні от, HTTP протокол, власне, тут, тільки тут. Але от IP протоколу тут, TCP протоколу тут. На фізичному рівні у нас передача йде електричних сигналів. Без цього ніяк. Нащо це вам знати, якого біса? Ну, це може заскладно для початку знати, але в нас навіть тестерів заставляє цю шнягу знати. Катерина думає, чого бідні, заробляють нормальні рублі. Не? А ти на роботу їх не наймаєш, то вони зарплатні очікування не задаєш їм питання. Тестер — це не моя компетенція. Ти не набираєш тестерів на роботу? Клера. А як Клера піде в отпуск? Ну, то буду знати. Хорошо. Боль. Непонятно. В п'ятницю довідаємося про бекенд і про фронтенд. 25 minutes to ask any questions, if you want. Давайте, не встидайтеся. Де, чого, ну, де ти там, ну, хай. Дивись, ти прочитав, перший, хто прочитав? У мене теж хай, але в мене менше викупано. Що, ні? Біда. Може, це складно, я розумію. Я теж би не шарив, якби... Ну... Якби сам не знаєш, що. Жизнь така. Ну, мене колись комп'ютерні мережі вчив бивший директор соцсерва Франківського. Зараз він Chief Operational Officer в BVB Logic. Але це було давно, 18 років тому назад. Я ще маленький був, він не такий дурний. І все я сприймав гарно. Полочкам. Добро! Фініта ля срака! Мар'янко, ти була звізда Ютуба сьогодні, ні? Потім можна подивитись буде. А, то все ж фейкнула, так? То все вона була.